Шановні депутати, шановні присутні, шановні наші медики, на жаль, ситуація в нас в місті, ви розумієте, наш міський голова відсторонився і не хоче, будемо так сказати, допомагати вам і вводить вас в оману. Тому що, на жаль, гроші, ви бачили, що які вони взяли навіть там 5 мільйонів копійка. 600. Да, 600, вже цих грошей немає. І знову медиків грошей не буде. Тому ми зібралися, тому що медики повинні, це зараз, можна сказати, люди, які, дякуючи яким ми себе почуваємо захищеними. Тому ми і зібралися. Зібралося 20 депутатів, зачитаю хто. Гудніченко, Дереземля, Заріцький, Карло, Кредзинський, Лихолай, Нікітченко, Перемей, Пляченко, Ортянко, Салов, Синьогуб, Павленко, Старенький, Старіков, Стригун, Ткаченко, Ольга Петрівна, і Ткаченко Ігор Миколаївич, і Хоменко Роман Миколаївич. Наші всіх, Трусов Валерій Євгенович, так? Всіх назвав. Всі в залі, так? Да, 20 депутатів. Для того, щоб продовжити нам 122-гу сесію, нам потрібно вибрати головуючого. Тому що є питання, які... тому, які будуть пропозиції. Давайте пояснимо. Давайте, в мене є пропозиція пояснити по 122-й сесії, чому це продовжується. Будь ласка. Я просто хочу звернути увагу всіх на те, що 122-га сесія була не припинена, не закрита, не оголошена перерва, тому що згідно регламенту на час, коли переходили до земельних питань, кворуму в залі не було, було 18 чоловік. Тому міський голова не міг об'явити ні перерву, ні закрити сесію і так далі. Тому сесія в часі діє, читаємо регламент. Тому ми зібралися зараз, тому що є нагальна потреба включити питання до міського до порядку денного, згідно яких виділити кошти нашим медикам на місто. Дякую. Які будуть пропозиції по головуючому? Голова не прийшов на наш. Може його запросити? Олексія Олександровича, немає, на жаль. Ну ми ж бачили на цій відео, він прийшов. Тому які пропозиції? Може запросити його? Зателефонуйте. Запротоколірувати просто на камеру, щоб потім не було нічого. Запрошуйте, так. І секретаря запрошуйте. Друге діло, якщо і той секретаріат, щоб ходив. Всіх трьох, щоб були тоді треба. А як вже не з'являться, то тоді вибирати. На громкий свій. Та скинуто. На робочий. Нейтральний хтось на грав. Давайте хтось зателефонуйте, будь ласка. Бо Олексій Олександрович на мене дуже злий. Ні, так як існує. Ми попереджали. Ми попереджали про продовження. Ні, давайте зробимо. Ні, треба піти до кабінету. Нема зачинений кабінет, немає на місці. Треба краще. Треба сходити. Давайте ще ви. Давайте краще. Зачем? Секретаріат ми теж запрошували до Валентини Петрівни, ми зателефонували. На жаль, вона не взяла трубку. Хоча б попереду. Секретарю. Вона ж працює чи вже собі чого? Я не вхожу. У нас кінець робочого дня. Юрія. Що працює? Юрія Мартинського. Наберемо, а де є? Це спеціально для медіків. Це так міський голова переживає за... До секретаря. Давайте а зараз я пропоную троє людей, депутатів, пройдуть туди. Оце правильно буде, так.
Якщо є секретарь, то так. Ну, так що, а ти? Ми ж набрали. Валера, сходите? Сходите? Так. Хоча, пожалуйста, це діло. Я дуже пропоную. Так, давайте. Давайте, чекали довше. Хто ще? Хто зі мною? Щоб не сказали, що один, хтось ще на мене. Сходіть. Пішли. Я вже не подивився. Ще не можу перебрати. Рішена комісія теж. Ще, давайте я трошки розкажемо взагалі, яка ситуація, щоб теж розуміли, що чому виникли питання по секретаріату. Секретар міської сільської ради призначається і звільняється лише пріоритет це самої ради, а не міський голова захотів зняв, захотів не зняв. Це наші пріоритети. Ми цим повинні користуватися. Тим більше, ви знаєте, що я ще 7 місяців назад написав цю заяву. Олексій Олександрович її тоді порвав. Цей раз написав, ну, вже по-іншому. Тому у нас парадокс смілі два секретаря, тому знімемо обох зразу, я так розумію. Да. Я за власним бажанням, а інша людина вже допрацювалася. Константин Іванович, питання до вас просто від депутата Хоменка. Так. Вас звільнили рішенням, яким рішенням чи розпорядженням? Олексій Олександрович підписав розпорядження про скасування розпорядження про моє призначення. Тобто він скасував розпорядження, яким ну, мене призначив. Ну, такого не може бути. Що написано в кінцевій книзі? Про скасування розпорядження про моє призначення. Це, розумієте, я тобто 7 місяців я не працював по його, виходить, словах. Він це все, так він вирішив. Отримував запит. Хоча пояснювали йому конкретно і наші кадровики, що це, ну, немає такої статті, немає такого закону, тим більше це законне право сесії. Ну, на жаль, людина не чує. Тому отака ситуація. Стосовно медиків вже ви чули. Роман Миколаївич, скажіть трошки людям по цих 5 мільйонах, де вони, ви ж вже ситуацію... Я тільки що давав коментар на камеру. Ми задавали це питання. Є таке поняття як позик. Коштів у бюджеті, живих коштів немає. Остання позика бралася ще за часів мера Колєсніка. Сьогодні? Да, ну це за пів... Там, поза минулу каденцію. Сьогодні вирішили взяти 5,6 мільйона позики в казначействі, якоби для зарплати медиків. За нашу інформацію, за ці кошти поплатили там електроенергію там, і так далі, і заплатили зарплату, тільки не медикам, а виконавчому комітету. Це питання я сьогодні питався задати, щоб фінуправління розказало з трибуни, всі бачили ситуацію і реакцію на моє запитання. Ну і міський голова вніс декларацію істотні зміни, в якій показав 780 тисяч гривень доходу за час вимушеного прогулу. Тобто людина, яка фактично не працювала, відсудила кошти за те, що він якоби працював на посаді. А, да, і до речі, дуже... Красивий момент, що апеляцію міська рада на дане рішення не подала, порушивши апеляційні сроки. Юридичний відділ. Ну, робіть висновки. Тому ситуація така. Значить, у нас більшість 20 депутатів присутні. Зараз, якщо Олексій Олександрович приходить, проводить він. Не проходить він, вибираємо головуючого і далі по процедурі. Переобираємо секретаріат. Далі да, Ольга Іванна ще раз зачитає звернення депутатів підписане, і ми вже по цьому зверненню будемо вносити зміни в порядок денний. Зрозуміло, що там Ольга Іванна вже читала, що чотири основних буде питання. Це зміна до місцевого бюджету, а саме зарплата медикам. Друге питання. Це скасування цих розпоряджень виконкому, які були незаконні, але їх треба по процедурі скасувати, тому що ми зміни робимо зараз. І два питання – це про дострокове припинення секретаря Синьогуба і дострокове припинення секретаря Федоренка. Для того, щоб вже Сміла, хай без секретарів потрохи побуде, може буде легше. Нарешті. Да. Оце так. Чув, тобто, голову, це подивити. Загально. Володимир Іванович, де вони там? Давайте, щоб... Володимир Іванович пішов на переговори. Ну, це треба. Треба зробити, тому що головуючий
міський голова, він зараз є, я так розумію, в кабінеті, тому запросити його треба обов'язково. Ну, якщо він відмовляється, будемо продовжувати самі. І поясніть, пожалуйста, людям по поводу другого чи третього пленарного засідання. Сесія не відбулася 122-го в зв'язку з відсутністю кворуму. Після чого міський голова сказав, що він об'являє перерву. Може він це робити чи ні? Ну, кворуму не... Ну, ви правильно на початку розказали, що якщо нема кворуму, перерва не... Ну, я точно не може бути. Не може бути, однозначно. Тобто сесія, ви правильно сказали, сесія у нас іде, от зібралися 19 депутатів. Єдине, це зараз у нас проблема це з головуючим. Ну, ви бачите, що з головуючим ми зараз, Володимир Іванович пішов, проводить переговорний процес, тому я думаю, зараз буде якийсь результат. Ну, а взагалом, то, на жаль, сьогодні дуже багато було питань по... До речі, Федоренко, ви замітили, Віктор Антонович перестав пояснювати законодавчі акти. Чому він перестав це робити? Тому що дуже просто. Коли я виступив, сказав, це ваш свідок буде чи хто на суді. Зразу в людини питання відійшли. Володимир Іванович. Ми сказав, вже 5 годин, я пішов додому, робочий час закінчився. Кажу, уважаю, нормальний робочий день. Я кажу, що гроші вам платять за те, що ви тут сидите. Кажу, а де голова, якщо ви йдете додому? Голова не знає. Все. Ну тоді... Один відмовився, а другого немає. Да, шановні не депутати, не займайте свої місця. Тому, які пропозиції будуть по головуючому? Це я камінь роздув, я так розумію, встановлю про ці питання по секретарям. Нема камінь роздув. Так би, оці три, крім змін бюджету. Без них не можна обійтись? Просто для... Ні, ну ситуація в тому, що є група депутатів, яка написала звернення. І стоїть перед вами. Так, і ми ж нікуди не уходимо. Ну, ми прийшли, ми п'ятий раз вимагаємо провести сесію. Ми маємо право по регламенту вносити питання до порядку денного. Тим паче, коли це нагальне питання, яке стосується життєдіяльності міста. Скажіть мені, яка різниця? Да? Він мені каже про те, що позачергова сесія буде потім. Хто на неї збереться? Вони п'ятий раз об'являють сесію, ми п'ятий раз приносимо звернення. Внесли, проголосуємо. Проголосуємо і все. Міський голова, як на мене, повинен просто взяти пропозиції двох, трьох, п'яти груп депутатів, винести на голосування, за яке є голоси, так і буде. Це політика. Якщо йому не подобається, можна наложити вето. А якщо йому не подобається рішення, є план наложити вето, є в нього такі повноваження. 24 голоси на подолання вето тоді треба збирати. На жаль, він не хоче користуватися своїми законними важелями. Ще раз, пропозиція по головуючому. Які посоли? Ну, дивіться, да, давайте проголосуємо, хто за те, щоб... Поіменне голосування. Хто за що? За те, щоб головуючим був на цій сесії Синюк Костянтин Іванович. Абажей відсутній. Баталін. Та тут перше вже ж немає. Треба всіх по списку. А всіх називати по списку. Да. Баталін Ігор Валерійович відсутній. Бердецький відсутній. Глущенко відсутній. Голуб. Голубніченко. За. Давиденко відсутній. Дереземля. За. Зарізький. За. Зборівська відсутня. Карла. За. Кридзинський. За. Кривко. Відсутній. Лихолай. За. Нікітченко. За. Перемей. За. Пляченко. За. Портянка. За. Примак. Відсутній. Прус. Відсутній. Сало. За. Синьогуб. Конфлікт інтересів. Скороход. Відсутня. Павленко. За. Собко. Відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Стригун. За. Тарнавський. Відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Відсутній. Відсутній. Федун. Відсутній. Хоменко. За. Западой. Відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. За 19. Один утримався. Ну я. Рішення прийнято. Переходимо до другого пункту. Значить, зараз ми, так як немає у нас секретаріату, ми переобираємо секретаріат. Є пропозиції.
Ви вступили в права голову. Головуючого. Розпочинаємо 100. Пожалуйста, за трибуну. Давайте. За трибуни це... Ні, ну там так і нормально. Добре, добре. Секретаріат теж там все. Ну, проти нас. Так. Пропозиції по секретаріату. Значить, пропоную секретаріату Салова Володимира Івановича Ткаченка, Ігоря Миколаєвича і Кридзінського Юрія Яковича. Ні, треба когось. У мене пропозиція, давайте все будемо говорити. Я зараз поки протокол веду. А, да. Зачитую. Хто за дану пропозицію? Абажай – відсутній, Баталін – відсутній, Бердецький – відсутній, Глущенко – відсутній, Голуб – відсутній, Голубніченко. За. Давиденко – відсутній, Дерезимля. За. Зарицький. За. Зборівська – відсутня, Карло. За. Кридзинський. За. Кривко – відсутній, Лихолай. За. Нікітченко. За. Перемей. За. Плященко. За. Партянка. За. Примак – відсутній, Брус – відсутній, Сало. За. Синьогуб. За. Скороход – відсутня, Павленко. За. Собко – відсутній, Старенький. Старіков. За. Тригун. Тарнавський – відсутній, Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов Валерій. За. Петеренко – відсутній, Федун – відсутній, Хоменко. За. Цападой – відсутній, Ткаченко Ольга Петрівна. За. За 20. Прошу секретаріат зайняти своє місце. Ольга Іванна зараз зачитати ще раз. У нас время на правительство. Не КПП. Ну а что рубить? Да, пропозиція. Ні, треба засідання. Засідання, протокол зачитати. І голову лічильної комісії також є. Ми пропонуємо. Це буде протокол, це пізніше. Це зараз поки йде секретаріат, який буде по перших двох питаннях. Далі по лічильній комісії. Ми вирішили, що головою чи буде. Міському голові ЦИПКО Олексію Олександровичу, депутатів Смілянської міської ради, депутатське звернення. Звертаємось до вас щодо розгляду та включення в порядок денний 122-ї сесії міської ради наступних питань. Перше. Пропонуємо включити порядок денний питання про міський бюджет на 2020 рік зі змінами. Друге. Відповідно до пункту 4.1 статті 26, частини 5 статті 50, частини 1 статті 59 Закону України від 21.05.1997 року номер 280-97-ВР про місцеве самоврядування в Україні. На підставі заяви Синьогуба Костянтина Івановича пропонуємо включити до порядку денного 122-ї сесії питання про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба Костянтина Івановича. Третє. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 26, частини 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 1 пункту Б, частини 2 статті 78 Регламенту роботи Смілянської міської ради наполягаємо на включенні до порядку денного проекту рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. Четверте. Відповідно до пункту 11 частини 1 статті 26 про місцеве самоврядування в Україні пропонуємо включити до порядку денного 122-ї сесії звіти ВО першого заступника міського голови Смолікова, заступника міського голови Іщенка, заступника міського голови Кондратенка, керуючи справами виконавчого комітету Осейко, про результати діяльності на займаних посадах.
П'яте. Відповідно до пункту 6 статті 14 регламенту роботи Смілянської міської ради, рада більшістю голосів може зажадати позачергового звіту міського голови, якщо за це проголосувало понад половина від складу ради, і від попереднього звіту не пройшло не менше як 3 місяці. Тому пропонуємо включити до порядку денного проект рішення звіту міського голови Цепка Олексія Олександровича. Відповідно до пунктів 3, 4, 6 статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, пункту Б, частини 5 статті 43 Регламенту роботи Смілянської міської ради, депутат має право вносити питання на розгляд ради, пропозиції до порядку денного та інше. Відмова посадових осіб у реалізації прав депутатів є перешкоджанням здійсненню депутатом своєї діяльності, за що передбачена кримінальна відповідальність. Депутати Смілянської міської ради – 14 підписів. Аналогічне звернення подано фракцією Черкащани за підписом 5 осіб. Значить, шановні депутати, є пропозиції. Я сказала, що разом 19. Дані питання. Значить, порядок денний. Перше, пропонуємо включити в порядок денний питання про міський бюджет на 2020 рік зі змінами. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний? Прошу. Абажей, відсутній. Баталін Ігор Валерійович, відсутній. Бердецький Володимир Борисович, відсутній. Глущенко Володимир Олександрович, відсутній. Голуб Антон Андрійович, відсутній. Голубниченко Світлана Анатольовна. За. Давиденко Василь Іванович, відсутній. Гризовля Ольга Іванівна. За. Заїцький Константин Ростиславович. Борівська Олена Петрівна, відсутня. Карло Тетяна Анатольовна. Тридзинський Юрій Якович, за. Кривко Антон Іванович, відсутній. Лихолай Віктор Олексійович. За. Нікіченка Ольга Петрівна. Пірній В'ячеслав Анатольович. За. Пляченка Олександра Володимировна. Пляченка. Парчанка Василь Петрович. За. Примак Володимир Андрійович, відсутній. Прус Володимир Миколаївич, відсутній. Савва Володимир Іванович. За. Синьогуб Константин Іванович. За. Скороход Людмила Іванівна. Відсутня. Павленко Тетяна Миколаївна. За. Сутко Володимир Іванович. Відсутня. Стеренький Вадим Анатолійович. За. Стариков Андрій Григорович. За. Стригун Анатолій Миколаївич. За. Карнавський Юрій Михайлович. Відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов Валерій Євгенійович. За. Федоренко Віктор Антонович. Відсутній. Федун Віталій Вікторович. Відсутній. Фоменко Роман Миколаївич. За. Западой Сергій Васильович, відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. 20. 20 за. Рішення прийнято. Рішення. Тобто ми про включення включаємо це питання. Слідуюче питання я пропоную про скасування рішень виконавчого комітету. Проєкт рішення подається? Є. Є проєкт рішення, тому що я пояснюю, що ну, так, вони хоч і незаконні, але їх треба скасувати обов'язково. Які рішення? Давайте, я зачитаю. Про скасування рішень виконавчого комітету. Відповідно до пункту 15 частини 1 статті 26 частини 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила скасувати рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 28.04.2020 року номер 135 про уточнення міського бюджету на 2020 рік змінами, внесеними рішення виконавчого комітету від 30.04.2020 року номер 135. Також скасувати рішення 4.20 року номер 137 про перерозподіл бюджетних призначень головного розпорядника коштів міської охорони здоров'я та рішення від 07.05.20 номер 144 про перерозподіл бюджетних призначень в межах головних розпорядників коштів.
контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування на депутатській діяльності та законності, правопорядку та боротьби з організованою злочинністю, запобіганню корупції та постійну комісію міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, роботи базових галузей народного господарства та розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, торгівельного і побутового обслуговування, виробництва товарів народного споживання. Хто за те, щоб дане рішення включити в порядок денний? Прошу. Абажай, відсутній. Баталін, відсутній. Бердецький, відсутній. Глущенко, відсутній. Голуб, відсутній. Голубніченко, за. Давиденко, відсутній. Дереземля, за. Зарицький. Да. Карл. За. Кривдинський. За. Лихолай. За. Нікіченко. За. Перемій. За. Сляченко. За. Портянко. За. Савов. За. Синьогуб. За. Павленко. За. Собко. Відсутній. Відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Тригун. За. Тарнавський. Відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Відсутній. Федун. Відсутній. Фоменко. За. Шападой. Відсутній. Ткаченко є. За. 20. 20. Рішення прийнято. В порядок денний включаємо дане питання. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 26, частини 5 статті 50, частини 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на підставі заяви Синьогуба Костянтина Івановича пропонуємо включити до порядку денного, тобто в даному случаї дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба Костянтина Івановича. Маю конфлікт інтересів. Прошу за те, щоб включити дане питання в порядок денний. Секретаріат просить. А бажає, прошу просити. Відсутній. Баталін. Відсутній. Мердецький. Відсутній. Депутати, прошу голосувати. Глущенко. Відсутній. Голуб. Відсутній. Голубніченко. За. Давиденко. Відсутній. Дереземля. За. Зарицький. За. Борисько. Відсутня. Карло. За. За. Я Кривдинський. За. Кримко. Відсутній. Лихолай. За. Нікіченко. Перемій. За. Ляченко. За. Портянко. За. Примак. Відсутній. Крус. Відсутній. Сало. За. Снігуб. За. Скороход. Відсутній. Павленко. За. Сопко. Відсутній. Старенький. За. Старенький. За. Тригун. За. Тарнавський, відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко, відсутній. Федун, відсутній. Фоменко. За. Заходує, відсутній. Ткаченко Ігор. За. 20. За. Дане рішення ставимо в порядок денний. Далі. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 26, частини 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 1 пункту Б, частини 2 статті 78 Регламенту роботи Смілянської міської ради про включення в порядок денного проекту рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Дмитра Антоновича. Прошу голосувати. А бажає, відсутній. Голосуємо. Баталін, відсутній. Бердецький, відсутній. Глущенко, відсутній. Голуб, відсутній. Голубніченко. За. Давиденко, відсутній. Дереземля. За. Зарицький. За. Зборівська, відсутня. Карло. За. Кривдинський, за. Кривко, відсутній. Лихолай. За. Нікіченко. За. Перемій. За. Пляченко. За. Портянко. За. Примак, відсутній. Прус, відсутній. Сало. За. Синьогуб. За.
Скороход, відсутня. Павленко. За. Собко, відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Стригун. За. Тарнавський, відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Сидоренко, відсутній. Сидун, відсутній. Хоменко. За. Сападой, відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. За. 20. Рішення прийнято. Тобто ми в порядок денний включаємо 4 питання. Ще якісь пропозиції? Є пропозиція додана тільки першими, передземельними. Ці 4 питання по черговості. Якщо ми медицина. Тобто, перше – це медицина, друге – це виконком, третє – санігуб, четверте – федерал. І потім земельні. Хто за дану пропозицію? Прошу. Прошу голосувати. Абажей. Відсутній. Баталін. Відсутній. Бердецький. Відсутній. Глущенко. Відсутній. Волос. Відсутній. Голубниченко. За. Давиденко. Відсутній. Дереземля. За. Зарідський. За. Борівська. Відсутня. Карло. За. Медзинський. За. Кривко. Відсутній. Лихолай. Лихолай. Да. За. За. Нікіченко. За. Перемій. За. Плячинко. Мартянко. За. Примак. Відсутній. Брус. Відсутній. Сало. За. Синягуб. За. Скороход. Відсутня. Павленко. За. Сумко. Відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Стригун. За. Тарнавський. Відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Відсутній. Федун. Відсутній. Хоменко. За. Цападой. Відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. 20. Рішення прийнято. Значить, ще будуть якісь пропозиції? Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про міський бюджет на 2020 рік. Будь ласка, Ольга Івановна, зачитайте пояснювальну записку. Де ми беремо гроші, куди ми даємо. Там, куди міському голові ЦИПКО Олексію Олександровичу. Пояснювальна записка. До проєкту рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2019 року номер 115-1/7 про міський бюджет міста Сміла на 2020 рік. Зважаючи на звернення головних розпорядників коштів, пропонується зменшити бюджетні призначення в сумі 11 135 296 гривень, а саме. Перше. Відповідно до листа від 14.05.2020 року номер 155 та номер 156 головного розпорядника коштів відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради зменшити бюджетні призначення в сумі 934 466 гривень по... Пункт 1.1. Капітальний ремонт будинку культури міста Сміла, вулиця Михайла Старицького, 1А, в сумі 800 тисяч гривень. 1.2. Інші заходи в галузі культури і мистецтва, в сумі 40 тисяч гривень. 1.3. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, в сумі 94 тисячі 466 гривень. 2. Розділ. Відповідно до листа від 18.05.2020 року номер 0104-1021 головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради зменшити бюджетні призначення в сумі 3 465 640 гривень по 2.1. Надання дошкільної освіти в сумі 568 600 гривень та по іншому кведу в сумі 125 100 гривень. 2.2. Надання позашкільної освіти з закладами позашкільної освіти, заходи із позашкільної освіти з дітьми у сумі 169 800 гривень та 39 100 гривень. Пункт 2.3. Оздоровлення дітей та відпочинок дітей, крім заходів з оздоровлення дітей, що здійснюється за рахунок коштів на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в сумі 593 тисячі 40 гривень. Пункт 2.4. Надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти у сумі 1 114 тисяч гривень. Пункт 2.5. Надання дошкільної освіти в сумі 500 тисяч гривень.
Пункт 2.6. Надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти в сумі 75 400 гривень. Пункт 2.7. Надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти в сумі 115 800 гривень. Пункт 2.8. Надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти в сумі 14 800 гривень. Пункт 2.9. Утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл в сумі 150 тисяч гривень. Третій розділ. Відповідно до листа від 15.05.2020 року, номер 154-04-22 головного розпорядника коштів управління економічного розвитку виконавчого комітету Смілянської міської ради зменшити бюджетні призначення в сумі 20 тисяч гривень по пункт 3.1. Керівництво і управління у відповідній сфері у містах, селах, об'єднаних територіальних громадах у сумі 12 тисяч гривень, по іншому кведу 4 тисяч. Головного розпорядника коштів, управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста, виконавчого комітету Смілянської міської ради, зменшити бюджетні призначення в сумі 30 тисяч гривень. В сумі 5 тисяч гривень, в сумі 2 тисячі гривень і в сумі 23 тисячі гривень. Пункт 5. Відповідно до листа від 14.05.2020 року, номер 187, головного розпорядника коштів фінансового управління виконавчого комітету Смілянської міської ради, зменшити бюджетні призначення в сумі 35 тисяч гривень. Пункт 6. Відповідно до листа від 15.05.2020 року, номер 01-2077-07 головного розпорядника коштів управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради зменшити бюджетні призначення в сумі 410 041 гривня по пункт 6.1. Інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення у сумі 90 тисяч гривень. Пункт 6.2. Компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян в сумі 270 тисяч гривень. Пункт 6.3. Надання реабілітаційних послуг особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю в сумі 20 тисяч гривень. Пункт 6.4. Забезпечення соціальними послугами за місце проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю в сумі 26 тисяч 500 гривень, в сумі 3 тисячі гривень і в сумі 541 гривень. Пункт 7. Відповідно до листа від 15.05.2020 року, номер 71, головного розпорядника коштів виконавчого комітету Смілянської міської ради, зменшити бюджетні призначення в сумі 111 тисяч гривень по кведам керівництва і управління у відповідній сфері у містах, селах і об'єднаних територіальних громадах в сумі 112 тисяч гривень. Пункт 8. Відповідно до листа від 14.05.2020 року, номер 118-04, головного розпорядника коштів, управлінню житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради, зменшити бюджетні призначення в сумі 299 тисяч по пункт 8.1. Утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 249 тисяч гривень. А саме, виготовлення ПКД, проведення державної експертизи по об'єкту, поточний ремонт вулиця Трипільська в сумі 199 тисяч гривень. Виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Івана Мазепи в сумі 50 тисяч гривень. Пункт 8.2. Організація благоустрою населених пунктів в сумі 50 тисяч гривень, поточний ремонт тротуару по вулиці Трипільська, 3. 9. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по програмі розвитку футболу в сумі 250 тисяч гривень. Пункт 10. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради по капітальний ремонт фасаду будівлі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Барвінок в сумі 200 тисяч гривень. 11 пункт. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації, капітальний ремонт будівлі Елінгу на території стадіону «Юність» Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» в сумі 200 тисяч гривень. Пункт 12. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів
управлінню житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради на придбання та встановлення дитячого майданчика по вулиці Івана Франка 19 в сумі 70 тисяч гривень. 13. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управлінню житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради, придбання та встановлення майданчиків для роздільного прибирання сміття за адресою вулиця Кармелюка, 80, в сумі 25 тисяч гривень. Пункт 14. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради, придбання та встановлення майданчиків для роздільного збирання сміття за адресою вулиця Кармелюка, 76, в сумі 25 тисяч гривень. 15. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради на проведення капітального ремонту покрівлі в житловому будинку номер 5 по вулиці Трипільська в сумі 70 тисяч 434 гривні. 16. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації та виконання будівельно-монтажних робіт об'єкта будівництва капітальний ремонт спортивної зали будівлі Смілянської загальноосвітньої школи номер 6 в сумі 100 тисяч гривень. 17. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації на виконання та виконання капітальний ремонт щодо заміни віконних блоків будівлі Смілянської загальноосвітньої школи номер 7 Смілянської міської ради в сумі 300 тисяч гривень. 18. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації капітальний ремонт якої покрівлі у дошкільному навчальному закладі номер 21 в сумі 367 тисяч 747 гривень. 19. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управлінню житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради, виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Тараса Шевченка в сумі 925 тисяч 205 гривень. 20. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації, капітальний ремонт щодо заміни віконних блоків будівлі дошкільного навчального закладу номер 57 Смілянської міської ради в сумі 47 тисяч 900 гривень. 21 пункт. Зменшити бюджетні призначення головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради по виготовленню кошторисної документації, капітальний ремонт щодо заміни віконних блоків будівлі дошкільного навчального закладу номер 12 Смілянської міської ради в сумі 47 тисяч 865 гривень. Пункт 22. Преміальний фонд апарата управління в сумі 1 мільйон 200 гривень. Пункт 23. Зменшення фонду заробітної плати апарату управління в сумі 2 мільйона гривень. Розділ 2. Збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів в сумі 11 мільйонів 135 тисяч 296 гривень, а саме. Перше. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради в сумі 2 мільйона 203 тисячі 300 гривень, знятих рішення виконавчого комітету номер 137 від 30.04.2020 році, в тому числі, по багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населенню в сумі 540 тисяч 968 гривень 14 копійок, по амбулаторно-поліклінічній допомоги населення в сумі 1 168 тисяч 67 гривень 73 копійки, по стоматологічній допомозі населенню в сумі 19 тисяч 297 гривень, по первинній медичній допомозі населенню, що надається центрами первинної медичної допомоги в сумі 445 тисяч 525 гривень, по забезпеченню діяльності інших закладів у сфері охорони здоров'я в сумі 6642 гривні 13 копійок, по іншим програмам та заходам у сфері охорони здоров'я в сумі 22 тисячі 800 гривень. Друге. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради в сумі 2 мільйона 2 тисячі 300 гривень, в тому числі по амбулаторно-поліклінічній допомозі населенню в сумі 1 мільйон 755 тисяч 100 гривень необхідних для оплати праці працівників комунальних некомерційних підприємств Смілянська міська поліклініка та Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка. По стоматологічній допомозі населенню в сумі 247 тисяч 200 гривень необхідних для оплати праці працівників комунального некомерційного підприємства Смілянська міська стоматологічна поліклініка. Третє.
збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Смілянської міської ради по утриманню та забезпеченню діяльності центрів соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді в сумі 64 083 гривні. Четверте. Збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради на виготовлення кошторисної документації, капітальний ремонт щодо заміни покриття частини тенісних кортів майнового комплексу стадіону «Локомотив» Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» у сумі 250 тисяч гривень. П'яте. Збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради на капітальний ремонт будівлі системи опалення дитячої школи мистецтв в місті Сміла по вулиці Незалежності 20 в сумі 800 тисяч гривень. Шосте. Збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів управлінню житлово-комунального господарства виконавчого комітету Смілянської міської ради в сумі 2 млн 437 500 гривень на виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Івана Федорова в сумі 50 тисяч гривень. Виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Мічуріна в сумі 365 тисяч гривень. Реконструкція дорожнього покриття вулиця Київська в сумі 400 тисяч гривень. Реконструкція дорожнього покриття вулиця Заслонова в сумі 700 тисяч гривень. Поточний ремонт тротуару по вулиці Незалежності 90В в сумі 150 тисяч гривень. Поточний ремонт тротуару по вулиці Незалежності 87 в сумі 150 тисяч гривень. Поточний ремонт тротуару та огорожі по вулиці Богдана Хмельницького в сумі 200 тисяч гривень. Експертиза технічного стану ліфтів, яких закінчиться визначений термін експлуатації у 2020 році, у сумі 140 тисяч гривень. На проведення капітального ремонту покрівлі житловому будинку номер 7 по вулиці Трипільська в сумі 100 тисяч гривень. Для виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт вуличного освітлення по вулиці Розер-Люксембург в сумі 50 тисяч гривень. На придбання та встановлення дитячого майданчика стадіону «Локомотив» в сумі 70 тисяч гривень. Поточний ремонт прибудинкової території по вулиці Родини Бобринських 64 в сумі 48 тисяч гривень. Поточний ремонт вулиці Ротондівська в сумі 14 500 гривень. Сьоме. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів фінансового управління виконавчого комітету Смілянської міської ради в сумі 3 378 113 гривень у резервний фонд. Третій розділ. Перерозподіл деяких видатків міського бюджету в межах річного розпису та головного розпорядника коштів. Перше. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради, забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля в сумі 24 тисячі гривень, необхідних для оплати робіт з поточного ямкового ремонту алеї верхньої частини парку за рахунок зменшення бюджетних призначень по іншому коду в сумі 24 тисячі гривень. Четвертий розділ. Затвердити рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 24.04.2020 року номер 132 про уточнення міського бюджету на 2020 рік в частині міжбюджетних трансферів. А саме, перше, залучення на видатки трансфертів з державного бюджету. Пункт 1.1. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації 18.04.2020 року номер 229 збільшується доходна частина загального фонду міського бюджету по коду бюджетної класифікації субвенція з місцевого бюджету на здійснення підтримки окремих заходів та заходів у системі охорони здоров'я за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету суми 1 889 793 гривні та відповідно збільшуються бюджетні призначення головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради централізовані заходи з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет в сумі 1 889 793 гривні по програмі відшкодування вартості препаратів інсуліну. Так, п'ятий розділ. Затвердити рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 30.04.2020 року номер 137 про перерозподіл бюджетних призначень головного розпорядника коштів відділу охорони здоров'я, а саме. Перше. Перерозподіл деяких видатків міського бюджету в межах річного розпису коштів з подальшим затвердженням на сесії міської ради. 1.1. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради амбулаторно-поліклінічна допомога населенню в сумі 1 мільйон 850 тисяч 600 гривень, необхідних для оплати праці працівників комунально-некомерційного підприємства Смілянська міська поліклініка та Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка.
Стоматологічна допомога населенню в сумі 352 700 гривень, необхідних для оплати праці працівників комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» за рахунок зменшення бюджетних призначень, а саме з коштів, передбачених на продукти харчування в сумі 323 тисячі гривень, оплату послуг, крім комунальних, в сумі 300 тисяч гривень, оплату послуг з теплопостачання в сумі 456 603 гривні, електричної енергії в сумі 226 650 гривень та інші виплати населенню в сумі 897 047 гривень. Шостий розділ. Скасувати рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 7.05.2020 року номер 144 про перерозподіл бюджетних призначень в межах головних розпорядників коштів. А саме, перше. Зважаючи на звернення головного розпорядника коштів, управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради пропонується 1.1. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету по спеціальному фонду надання дошкільної освіти в сумі 500 тисяч гривень, а саме, виготовлення інвесторської кошторисної документації, проведення державної експертизи та виконання будівельно-монтажних робіт, об'єкт будівництва, капітальний ремонт м'якої покрівлі, будівлі дошкільного навчального закладу номер 12 Смілянської міської ради в сумі 300 тисяч гривень. Виготовлення інвесторської кошторисної документації, проведення державної експертизи та виконання будівельно-монтажних робіт, об'єкта будівництва, капітальний ремонт м'якої покрівлі, будівлі дошкільного навчального закладу номер 19 Смілянської міської ради Мазура 23А в сумі 200 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень спеціального фонду надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти, передбачених на виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення державної експертизи, на виконання будівельно-монтажних робіт з капітального будівництва об'єкта, нове будівництво мініфутбольного майданчика з синтетичним покриттям, штучна трава на території Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний заклад номер 15 по вулиці Кармалюка, 38, у сумі 500 тисяч гривень. Пункт 1.2. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету по спеціальному фонду утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл на об'єкт будівництва, капітальне будівництво волейбольно-баскетбольного майданчику на міському стадіоні «Юність» по вулиці Мічурня, 43 в місті Сміла в сумі 870 тисяч гривень та на об'єкт будівництва, капітальний ремонт приміщень будівлі Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» за адресою Павлова, 14, за рахунок зменшення бюджетних призначень спеціального фонду бюджету утримання та надання тренувальної роботи комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, передбачених на виготовлення кошторисної документації з проведенням державної експертизи кошторисної частини та виконання будівельно-монтажних робіт об'єкта будівництва, капітальний ремонт спортивного майданчика стадіону «Юність» за адресою Мічуріна, 43, місто Сміла, в сумі 900 тисяч гривень. Друге. Зважаючи на звернення головного розпорядника коштів, управління житлово-комунального господарства, виконавчого комітету Смілянської міської ради пропонується. Пункт 2.1. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету по спеціальному фонду для експертизи технічного стану ліфтів, яких закінчується визначений термін експлуатації у 2020 році по програмі реалізації заходів щодо розвитку території міста на 2020 рік в сумі 140 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень по спеціальному фонду будівництва об'єктів житлового комунального господарства по програмі реалізації заходів щодо розвитку території міста на 2020 рік, а саме на придбання та встановлення дитячого майданчика по вулиці Родини Бобринська, 21, в сумі 70 тисяч гривень та на придбання та встановлення дитячого майданчика по вулиці Богдана Хмельницького, 62, в сумі 70 тисяч гривень. Пункт 2.2. Збільшити бюджетні призначення міського по спеціального фонду програми з утримання та ремонту автомобільних доріг в місті Сміла на 2020 рік. Утримання та розвиток автомобільних доріг на виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Івана Федора, 50 тисяч гривень. Виготовлення ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Мічуриня на 365 тисяч гривень. За рахунок зменшення бюджетних призначень по спеціальному фонду по програмі з утримання та ремонту автомобільних доріг міста Сміла на 2020 рік в сумі 415 тисяч гривень. Коригування ПКД, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Вячеслава Чорновола. Пункт 7. Перерозподіл міжбюджетних трансферів в межах загального обсягу бюджетних призначень, а саме зменшити доходну частину загального фонду субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів медичної субвенції, що утворився власної державної адміністрації від 18.05.2020 року.
номер 283 збільшується доходна частина загального фонду міського бюджету по коду бюджетної класифікації субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції, що утворилася на початок бюджетного періоду в сумі 479 тисяч 770 гривень та відповідно збільшуються бюджетні призначення головному розпоряднику коштів управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради в сумі 479 тисяч 770 гривень на ремонт та придбання обладнання для їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти. 10 розділ. Внесення змін в пункт 13 рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2019 номер 115-1/7 про міський бюджет міста Сміла на 2020 рік. Викласти пункт 13 в новій редакції, а саме делегувати виконавчому комітету Смілянської міської ради за погодженням постійної комісії міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, роботи базових галузей народного господарства та розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, торговельного і побутового обслуговування, виробництва товарів народного споживання, право здійснювати перерозподіл бюджетних призначень лише в частині міжбюджетних трансфертів, окремо за загальними та спеціальними фондами бюджету, у межах загального обсягу бюджетних призначень головного розпорядника бюджетних коштів в період між сесіями міської ради з наступним затвердженням цих змін міської ради. У межах загального обсягу бюджетних призначень за бюджетною програмою, окремо за загальним та спеціальними фондами міського бюджету, фінансове управління виконавчого комітету Смілянської міської ради за обґрунтованим поданням головного розпорядника бюджетних коштів здійснює перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених у розписі бюджету та кошторисі в розрізі економічної класифікації видатків бюджету, а також в розрізі класифікації кредитування бюджету щодо надання кредитів з бюджету. Які вже пропозиції? Підтримати. Є пропозиція проголосувати. А бажає Петро Іванович? Відсутній. Голосуємо. Так. Батарин Ігор Валерійович? Відсутній. Бердецький? Відсутній. Грущенко? Відсутній. Голуб? Відсутній. Голубніченко? За. Давиденко? Відсутній. Дерезенблян? За. Зарідський? За. Борівська? Відсутня. Карло? За. Кредзинський – за. Кредко – відсутній. Лихолай – за. Нікіченко – за. Перемій – за. Пляченко – за. Портянко – за. Приймак – відсутній. Прус – відсутній. Сало – за. Синьогуб – за. Скороход – відсутня. Павленко – за. Собко – відсутній. Старенький – за. Стариков – Стариков – за. Стригун – за. Тарнавський – відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна – за. Трусов – за. Федоренко – відсутній. Федун – відсутній. Хоменко – за. Западой – відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич – за. 20 – за. Рішення прийнято. Приходимо до другого питання. Значить, ще раз зачитаю рішення, проект рішення. Про скасування рішень виконавчого комітету. Відповідно до пункту 15 частини 1 статті 26, частини 1 і 9 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила скасувати рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради від 28.04.2020 року номер 135 про уточнення міського бюджету на 2020 рік зі змінами, внесеними рішенням виконавчого комітету від 30.04. То ми ж надавлені. Ні, ми ж за. Ваше питання. Саме головне, щоб міський голова підписав. Головне, щоб голова підписав. Охорони здоров'я. Відно цьому 05.20 року номер 144 про перерозподіл бюджетних призначень в межах головних розпорядників коштів. Друге. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку та боротьби з організованою злочинністю.
чинності, запобігання корупції та постійну комісію міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, роботи базових галузей народного господарства та розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, торгівельного і побутового обслуговування, виробництва товарів народного споживання. Які є питання? Немає постановлення? Ставимо на голосування за секретаріат блоку. Абажей. Відсутній. Баталін. Відсутній. Батецький. Відсутній. Глущенко. Відсутній. Голуб. Відсутній. Голубніченко. За. Давиденко. Відсутній. Дереземля. За. Зарівський. За. Зборівська. Відсутня. Карла. За. Хридзинський. За. Кривко. Відсутній. Ліхалай. Ліхалай. За. Нікіченко Ольга Петрівна. Перемій. За. Ляченко. Так, Ляченко, за? Партянка. За. Приймак відсутній. Прус відсутній. Псалов. За. Синявук. За. Скороход відсутня. Павленко. За. Сапко. Відсутній. Відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Тригун. За. Тарнавський. Каченко Ольга Петрівна. Трусов. За. Федоренко Віктор. Відсутній. Федун. Відсутній. Хаменко. За. Западой. Відсутній. Відсутній. Каченко. За. 20. Рішення. Рішення прийнято. Значить, шановні депутати, переходимо до третього питання. Це питання, яке стосується мене. Тому я дописую заяву про конфлікт інтересів і прошу обрати нового головуючого на час на ці два питання, а саме про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Снігова Костянтина Івановича і друге питання про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. Тому заяву додаю, прошу кое-які пропозиції щодо головуючого. Перемій. Ставимо дане питання на голосування. Будь ласка. Пропозицій немає, так? Відсутній. Баталін відсутній. Батецький відсутній. Глущенко відсутній. Волик. Голубніченко. За. Давиденко відсутній. Дереземля. За. Зарівський. За. Борівська. Відсутня. Карла. За. Тридзинський. За. Кривко. Відсутній. Лихалай. За. Нікіченко. За. Перемій. Конфлікторація. Ляченко. За. Партянка. За. Приймак відсутній. Брус відсутній. Сало. За. Синягуб. За. Скороход. Відсутня. Павленко. За. Сапко. Відсутній. Відсутній. Старенький. За. Стариков. За. Тригун. За. Тарнавський відсутній. Каченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко відсутній. Федун відсутній. Хаменко. За. Западой відсутній. Каченко. За. 19. Я, будь ласка. Скільки нам потрібно давати питання щодо прийняття повноважень міської ради, прошу обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? Щодо читання лічильної комісії? Залишити секретаріат в складі лічильної комісії. Покласти на них обов'язки лічильної комісії. Покласти на лічильну комісію. Отже, секретаріат складається. Лічильна комісія Сало Володимир Іванович, пропозиція. Дзинський Кирякович і Ткаченко Юрій Миколаївич. Дам пропозицію на голосування про обрання лічильної комісії. Владі Салов, Кридзинський і Ткаченко. Абажей. Абажей. Відсутній. Баталін. Відсутній. Відсутній. Бердецький. Відсутній. Глущенко. Відсутній. Голуб. Відсутній. Голубниченко. За.
Давиденко, відсутній. Дереземля. За. Зарізки. За. Зворівська. Карло. За. Кривдзинський. За. Кривко. Відсутній. Лихолай. За. Нікіченко. За. Перемій. За. Кляченко. За. Парчанко. За. Примак. Відсутній. Прус. Сало. За. Синьогуб. За. Скороход. Відсутній. Павленко. За. Собко. Старенький. За. Стариков. За. Стригун. За. Карнавський. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Федун. Фоменко. За. Западой. Відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. 22. Рішення прийнято. Прошу чільну комісію розпочати підготовку до процедури таємного голосування. Скринячка. Закриємо. Треба списатися. Відписи ставимо. Ні. Треба списатися, треба на початку. Члени комісії. Так, члени комісії на бомбу. Давай.
Хорошо? Тільки поставлю сюди, побачите, що буде. Я не шучу по кольору. На повну крючку. Женщина нервно больна, вона буде. Ну, хорошо. Частину резервних фондів. 3 мільйони в резервних фондів. Мало для яка ситуація. Ну, група місця працює. Дуже. Пошли не закупили, бо це моя пропозиція. Можна протокол зачитати? Протокол засідання лічильної комісії Смілянської міської ради на 122 сесію від 2.06.2020. Обрано членів лічильної комісії 3 депутата, присутніх на засіданні 3 Ткаченка, Крицинський, Савов. Порядок денний. Перше. Про голову лічильної комісії міської ради. Друге. Про заступника голови та секретаря лічильної комісії міської ради. Третє. Про текст бюлетнів для таємного голосування щодо дострокового припинення секретаря Смілянської ради Синягуба Константіна Івановича, ради депутата Ткаченка Ігоря Миколайовича. Друге. Слухали про обрання заступника голови та секретаря лічильної комісії міської ради. Вирішили обрати заступником голови лічильної комісії міської ради депутата Крицинського. Обрати секретаря лічильної комісії міської ради депутата Салова. Третє. Слухали про затвердження тексту виборчого бюлетню для таємного голосування щодо дострокового припинення секретаря міської ради Федоренка Віктора Антоновича. В обговоренні питання взяли участь члени лічильної комісії Ткаченка, Крицинський, Сало. Вирішили затвердити такий текст виборчого бюлетню для таємного голосування, додаток 1. У зв'язку з відсутністю печатки Смілянської ради бюлетень засвідчується підписами членів лічильної комісії. Четверте. Слухали про затвердження тексту виборчого бюлетня для таємного голосування щодо дострокового припинення секретаря Смілянської ради Синягуба Константіна Івановича. В обговоренні питання взяли участь членів лічильної комісії Ткаченка, Крицинський, Сало. Вирішили затвердити текст. Де він друге? Текст виборчого бюлетня для таємного голосування у зв'язку з відсутністю печатки Смілянської міської ради бюлетні засвідчувати підписами членів лічильної комісії. П'яте. Слухали про організацію та процедуру таємного голосування. Вирішили голосування проводити в кабіні для голосування, як встановлено в сесійній залі будинку ради. Голосуючі заходять в кабінку згідно з чергою
так, щоб кожен голосував сам. Місто видачі виборчих бюлетнів, робочий стол в сесійній залі. Скринька для таємного голосування повіряється головою лічильної комісії та встановлюється на стіл президії. Кожен депутат голосує особисто. Виборчі бюлетні видаються лічильною комісією згідно із списком депутатів. По одержанню бюлетні у списку напроти свого прізвища депутат ставить підпис. Голосуючий робить у квадраті напроти пропозиції, яка підтримує чітко назву без будь-яких додаткових позначок. Позначка робиться тільки тією ручкою, що знаходиться в кімнаті для таємного голосування. Недійсним вважаються бюлетні, в яких зроблено позначки в квадратах напроти обох пропозицій одночасно. Позначки зроблені іншими ручками, крім тієї, що знаходиться в кімнаті для таємного голосування. Підписи членів лічильної комісії. Як у бюлетні було написано? За чи проти, чи як таке? Текст бюлетні. Прочитай так. Зачитай. Один. Зачитай. Перше, що значить, дивіться, бюлетень для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради 2020 року. Одна колонка. Підтримую дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Друга колонка. Не підтримую дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Бюлетня 2 написано, в одному бюлетні написано Санягуб Константин Іванович, другий. В другому бюлетні Федоренка Віктора Антоновича. По кожному окремо. Ні, ну по кожному окремо, на разних бюлетнях, на одну частку. Є пропозиція згідно регламенту, десь хвилина перед голосуванням. Я 10 хвилин не буду брати. Я хочу сказати, попросити вас, що, по-перше, пріоритет саме звільнення і призначення – це пріоритет депутатів, більшості депутатів. Тому я прошу зробити все згідно чинного законодавства. До речі, коли були суди із паном Федоренком і був журі на боці моєму, то він пояснив і не один раз, що є судова практика, судове роз'яснення, що навіть поновлення секретарів іде лише через сесію. Тобто у нас забрали це право, у вас забрали, в мене. Тому я прошу звільнити згідно чинного законодавства. Дякую вам усім. Думаю, що ви всі проголосуєте, тому що мені не бажано голосувати. Тому кожен голос, будь ласка. Дякую вам. Ви маєте право теж голосувати. Повернутися до процедури голосування і проголосувати А ви маєте право голосувати. Давайте швидше, а то будемо тут до ночі сидіти. Ну, то правильно. Я не знаю, бо просто Я один.
Поліція сотрапив власне. Зараз можете якраз про електробюджетне питання, зараз мене всі підкорить голосатні питання. Може прийти розпитати, хто, кого, куди, можна просити нормальну енергетичну сторону. Все розповісти. Можна розповісти про то, що так, що я тебе тримаю за руки, чи? Кого? Пауэрбанка, зарядка? За руки. Без пауэрбанку вже так далі. Ну, я так на всякий випадок. Хтось добрий. Депутати дуже не робили. В машині у мене теж є заряд. Вуха пухне. Будемо зараз голосувати за те, що Сумагумба і може навіть Федоренко. Ну, я вам прийду завтра, пошли себе зробити. Я хочу просити, щоб для душі не було понятно, про що у вас були дні. Бо це така величина, і ти не прийшли. Ми скасували... Тільки що на сесії ми скасували рішення виконавчого комітету, які були проведені всупереч чинному законодавству в кабінеті міського блоку. На що нам було звернено правоохоронні органи. Там зараз іде певне розбирательство. Через те, що стосувалося правомочності самого виконавчого комітету. Люди, які звільнені за посадами, приходять голосують, люди, які за посадами прийняті на роботу, але не входять в склад виконкому, теж голосують. Тому ми вимушені були звернутися до правоохоронних органів, і ці рішення вони дублювали повноваження сесії на цих виконкомах. Ми проголосували на початку року бюджет міста, в якому розподілили кошти так, 32 голоси проголосували за бюджет. Ну, при двох людях, які фактично були відсутні, і двоє, які не ходять. 32 – це абсолютно більшість міських депутатів. Всі вибрали проблеми округів, всі визначилися своїми напрямками роботи на округах, було все погоджено. На сьогоднішній день міським головою, секретарем міської ради, рішеннями виконкому, я повторюсь, який є неправомочним, тому що члени виконкому сумнівно брали участь в голосуванні, перерозподілили по своєму бюджетні призначенні. Знявши з ліків, людина сьогодні приходила, знявши з захищених статей, з безкоштовних ліків, перекинувши находитися назад. Ми, відповідно до цієї поясної записки, все повернули назад, так як було до цього. І... Це ви вже про бюджетне питання? Так, про бюджетне питання. Давайте вже спочатку. Тому ми говорили про що ви скасували. Чому була така велика, велика пояснена записка? Тому що ми всі рішення, які наголосував виконком, ми повернули в ту позицію, яку ми голосували на сесії міської ради на початку, приймаючи бюджет. Сьогодні ми зняли із заробітної плати виконавчого комітету частину з преміального фонду, тому що ми вважаємо, що на період карантину. Люди, які знаходяться в залі, працювали не всі, працювали віддалено. Преміальний фонд, я вважаю, що в такі скрутні часи це дуже, дуже велика розкіш. Тому ми з преміального фонду зняли частину коштів, і частину коштів з заробітної плати виконавчого комітету. Це суто з 215 чоловік, які отримують зарплату в цьому приміщенні. Ми зняли ці кошти, 2 мільйони 200 тисяч ми відправили на зарплату медичних працівників. Отак. Тепер зрозуміло. Ручку корзинку в кабінку положив на якусь. Візьміть усьому. У мене 500 чи 600 чоловік одночасно вдавалося. Ну, прямо так, що це було. Так, це було дві ж, коротше, 500 чи 600 людей. Вдавалося, тільки ти реально.
Я ж прозрів. Ну так у нас, это, публіка фейсбучна інертна. А зніміть кабінку, пожалуйста, що там ніхто не сидить. Ром, хочете подивитися? Попайте. Попайте, там немає. Всі зараз ламанулись. Всі ламанулись. Пока ми тут відчерпі. Вас тут не ставлю, поки ми кабінку подивитися, це списати. Уволікають. Щось похоже на душу. Опа. Як називається чорнила, які швидко щезають? Google, скажи, як називається чорнила, які швидко щезають? Блін, ви... А ви договорилися? Домовилися, ми все було. Ми все домовилися. Може, ми ще не домовилися? Не ми не тримаємося домовилися. А як ви будете відсвяткувати там журналістів? Було тут колеги по опасному бізнесу в іншому місці, там будуть реальні спілкувати. Кому десь до того свята, кому помінки? Куди ми джатом були? На трійці. До речі, ну, то, я зараз в інших регіонах. Ну, я питаю, скажу, як у вас проявляються помилки в вас? Ну, я там мобілки, там, що там, помилки свої, помилки, там, поставили ці, там, помилки, так, ніточка може. А нам мені розповідають, що просто на даному владу, що взагалі не можна нічого, на що там, і ви, що там, що там, це, не їсти, нічого не можна. Каже, на другому кладові, що в кінці, правда, ще поставили такі столи, і каже, і реально, в другий день складби, каже. Да, такі похмельні столи збудуть. Може, ти, щоб ви їм ставили вже раз. Ручку, звичайно, синю, лежу в кабіні. Депутатське звернення.
зареєстроване 31.3.10 року за підписами визнаного депутата Федоренко були надані нами неправдиві пояснення щодо рішення суду від 28.02.20 року Черкаським окружним адміністративним судом про поновлення його на посаді судді Смілянської міської ради. Тому просимо не враховувати наші голоси в цьому зверненні. І підпис... Читаю ще раз. Депутатське звернення. Повідомляємо вас, що депутатське звернення зареєстроване такого-то числа за підписом 21 депутата Федоренком були надані нам неправдиві пояснення. Федоренком були надані неправдиві пояснення щодо рішення суду від 28.02 року Черкаським окружним адміністративним про поновлення його на посаді судді Смілянської. Тому просимо не враховувати наші голоси в цьому зверненні. От, ось от тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість голосів, а це копія, ще шість голосів, то шість депутатів вкликають свої голоси. Так, приходять далі, революція. Шановні депутати, до вашого відому показують двох бюлетень для таємного голосування щодо строкового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Сенюгупа Костянтина Івановича. Підтримую, не підтримую. Кількості 36 штук. Ще раз поясню, перше, підтримую, не підтримую. Раз. Два. Двома камерами. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Прошу секретарю лічильної комісії взяти бюлетні і дати під розпис депутатам. Шановні депутати, я взяв бюлетні, 36 бюлетні, так? Зараз підходьте до столу, там є список, розписуйтесь, отримуйте бюлетень. Давайте. Так. Абажей, відсутні. Я відкладаю тоді, я від... Так? Так, добре. Треба буде перерахувати, які не випадки. Ну, все. Баталін. Клав. Бердецький. Ні. Що? Відкладуйся. Чому? Бердецький відклав. Глущенко. Відклав. Відсутній. Голуб. Відсутній. Головніченко Світлана Анатольовна. Розпишіться. Один. Так. Давиденко Василь Іванович. Відсутній. Дереземля Ольга Іванівна. Власне. Зарецький Костянтин Ростиславович. Відсутній, да? Є. Борівський. Так, розпишіться. Розпишіться тут. Тепер отримайте документи. Борівська Валентина Петрівна, відсутня. Карло Тетяна Анатоліївна.
Дякую. Кирідзинський Юрій Якович. Прошу. Стримко Антон Іванович, відсутній. Миколай Віктор Олексійович. Нікітченко Ольга Петрівна. Очки може комусь. Там ручка ж є, так? Так, да, повинна бути. Та, там, дивіться, по одному заходьте в кабінку. Перемив В'ячеслав Анатолійович. Треба було, щоб Яченко Олександр Володимирович. Павтянко Василь Петрович. Рибак Володимир Андрійович. Нема? Нема. Відсутній. Прус Володимир Михайлович Миколаївич. У нього день народження. Сало Володимир Іванович. Синьогубка Костянтин Іванович. Де ти писатися? Це понятно, якби про призначення. Один так? Так. Скороход Людмила Іванівна. Відсутня. Павленко Тетяна Миколаївна. Старенький Вадим, о, перепрошую, Собко Володимир Іванович. Старенький Вадим Анатолійович. А ми по одному про це зараз потім забудемо? Так, кожен окремо, протокол окремо на кожен. Стариков Андрій Григорович. Тригун Анатолій Миколаївич. Я розпиналася, якби поведе з попах. Не попала. Тригун. Тернавський Юрій Михайлович. Відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. Труса Валерій Євгенович. Я, мабуть, утримався. Ольга Іванівна, інформували? Так. Там ручка є? Так, там ручка є. Так, Федоренко Віктор Антонович. Нема. Нема. Відсутній. Федун Віталій Вікторович. Відсутній. Хоменко Роман Миколайович. Розпишіться, будь ласка. Давайте. Чекану. Мій, да? Спасибо. Це Подой Сергій. Відсутній.
А скільки... Я зрозумів, так. Це подай поклав. Ткаченко Ігор Михайлович, так? Михайлович. Так. А і скільки ти зараз? 36, а, тут... а ваша? Голосу моя. Ви ще не ходили. Голосу моя. 36. Знаєш, когось пропустили. Зараз подивимося, не може бути. Ні, перерахувати воно. Я ще буду рахувати протокол, де буду наполнити. Юрій Яковлевич, ходи голосувати? Так. Лушенко, Голуб, Давиденко, Зборівська, Кривко, Примак, Трус, Собко, Федоренко, Федун. Так, я йду своє проголосую, а там рахую. Перерахуйте, будь ласка. Прилюдно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 16. У вас в протоколі проголосувало. Бюлетнів 16, які не використані. Дайте новості. Ми їх погасимо. Я в курсі. Ми їх погасимо, тому ми їх розрізаємо напополам. Та ні. Тримай тут. 16 бюлетень. Прошу записати це в протокол. Там число добрати, як одержали бюлетні. Так, де б число? Перераховуємо. Число заповняємо протокол лічильної комісії про результати голосування щодо дострокового припинення повноважень Сергія Смілянської міської ради Синьогуба. 2.06.2020 року. В результаті підрахунку голосів лічильна комісія міської ради встановила число депутатів, внесених до списку таємного голосування за списком депутатів 36 депутатів. Число депутатів, які одержали бюлетень для таємного голосування за підписами у списку депутатів. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Пишемо. Число депутатів, які взяли участь у голосуванні, встановлюється шляхом підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скринці. І заповняємо наступну строчку, кількість бюлетнів, визнаних недійсними. Ми ще не знаємо. Що? Пломби подивіться. Пломби є. Треба їх з цього пломби. Давай, давайте сюди за цей стіл. А можна до того? Ось сюди. А, давайте сюди там буде. Давайте тут краще. Так, я це там внизу перешли. Пуста. Підтримую. Один. Підтримую. Два. Підтримую. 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 Підтримую.
Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. 20 бюлетень. Підтримую. Порахуйте, перерахуйте, будь ласка, ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. 20. І 16, 30. І 16 так, погашених. Пропонували. Всього 36 бюлетнів. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, становиться шляхом підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скринці. 20. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними. 0. Кількість голосів, поданих за дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогупа Костянтина Івановича – 20. Кількість голосів, які не підтримали пропозицію дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогупа – 0. Кількість бюлетів, які не видані – 16, погашені. За результатами підрахунку встановлено, що за дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Синьогуба голосували більшість від загального складу ради. Результати голосування оформити у рішенні міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба. Підписуємо. Протокол. Руючи, це список про отримання бюлетеня. Так. Отже, за результатами активного голосування Рада вирішила, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 26, частини 5 статті 50, частини 1 статті 39 Закону України від 21.05.97 номер 250/97-ВР про місцеве самоврядування в Україні на підставі заяви Синьогупа Київ, враховуючи протокол лічильної комісії Верховної міської ради, вирішила достроково припинити повноваження секретаря Смілянської міської ради Синьогупа Костянтина Івановича. Контроль за виконанням рішення покласти на Конституційну комісію міської ради з питань самоврядування та діяльності та етики. Закону федерального порядку та боротьби з незаконним застосуванням корупції. Прошу чинну комісію перейти до другого питання. Наступного питання щодо таємного голосування з цього прийняття повноважень Федоренка Віктора Антоновича. Опечатуємо ящичок для слідуючого голосування. 10 хвилин на підготовку. Може, слово хоче сказати. Він же сказав, що у нього робочий день закінчиться. Може, потелефонувати. Сказати йому. По-своєму. Може, слово мовити. Да. Под що? Та не підписалося, бо не було в мене ж телефон уже. Mm-hmm.
Підожди, може у мене ще. О, я не підписав. А, що може писати? Попередньо проголосовані. Так? У мене тільки аж машина, шнурок. І прямо вставлено в USB впереди. Так, а по бюджету кого? По бюджету я дав. Ні. Там рішення є. Так, ну окей, був там. Так, це так хорошо. У мене зато нічого не витащили з машини. Оля, Оля, а де я вам давав рішення там із по бюджету? По бюджету? Так, там скріплена печать, скріпочка, там все, і протокол, все. І розпис з його голосування. Там на чергові. А ти хто? Я ж вам все дав. Я дав Роні. Після вас. Там все є. До Юрія. Добре. Сейчас, сейчас. Ты забрал, да? Да. Рішення по Ні. А, ви буде діло зроблено? Я щось придумаю. Я думаю, завтра возвращение Рому придумать никому не придется. Завтра возвращение будет придумано, потому что представляешь, что будет завтра. Если завтра надо определить, то отправить письмо. Помню слово. Почта до 8 вечора. Почта? Ми не встигнемо, Вян, ми ще тут. Ні, я що ж не успію. А ти думаєш? А ну почта до скільки ніхто не хоче? До 7. До 19. До 7. До 19. Ми повинні, по ідеї, якщо сьогодні не дамо, продовжити її завтра. А почему не? А зачем? Ну, мы же Ворх отдел документы просто передать и все. Сам на протязі 5 днів головуючий може підписувати. Ні, підписуватися такое. Ми програми документи передали. Ми прийшли в Ворх отдел, там закрито. У нас ніхто не жде, робочий час закінчився. Отправимо завтра, да і все. Завтра. Ворх отдел. А може за того ходити? Я тоже думаю, что... Ну, лучше Машу. Нет, нет, да. Я думаю, что лучше почты. Я потом... Тут это же будет долго. Не будет долго, они завтра принесут. Бо с Моником снова запас. Можно почту, курьер. Они не дадут зареєструвати, тільки ми прийдемо з цим. Комісія носить рекомендаційний характер. Це казав секретар міської ради і міський голова. Подивіться записи. Регулярно вони кажуть, що комісії носять рекомендаційний характер. Да, це написано в регламенті, до речі. Комісії носять рекомендаційний характер. Вони ж розглядають. Вносе питання міський голова, секретар, за їх відсутності головуючий. Коли якщо вони не хочуть вносити, що робити? Коли був останній виконком 30 квітня, то було спочатку рішення виконкому, а потім було два чоловіка на бюджетній комісії, а протокол на всіх 5. Да.
І нічого страшного. Вони ж від їх не вимогли. Ні. Комісія повинна розглянути або не розглянути. У нас є голова комісії бюджетної присутній. Пояснювальна записка готувалася більшістю депутатів, яку підпише голова бюджетної комісії. За останніми версіями вони говорять, що можна або змінювати питання в порядку денному, там, по черговості. Є регламент міської ради. Він не дуже правильний, але він є, він затверджений Радою. Куди його діти, цей регламент? Він затверджений на основі закону України про місцеве самоврядування. Там написано, що за зверненням депутатів секретар припиняє свої повноваження будь-коли, там це написано. За поданням депутатів. Ми подали не 12, як того вимагають документи, а 19. Раз, другий раз, третій, п'ятий. По бюджету, по медицині те ж саме. Ми, депутати міської ради, зібралися, сформували бюджет, почали з 11 мільйонів бюджету розвитку, закінчили на 24 мільйонах. Бюджет розвитку – це те, що ми вкладаємо в дороги і так далі, в ремонти, в інфраструктуру міста. 24 мільйони. Ці депутати розподілили цей бюджет, проголосували за нього на сесії. Потім міський голова на пару з секретарем міської ради бере виконавчий комітет, в якому ще раз наголошують. Є звільнені люди, які приходять, голосують, а є прийняті на роботу, які не входять в персональний склад виконкому. Приходять і голосують і знімають з розпорядників кошти. Це як називається? Це законно? А можна запитати, а чому от не проголосувати ці там 30 чи скільки земельних питань, завершити 122 сесію і не почати вже з новим? А вас не смущає те, що на іюнь, це червень, да? На червень місяць не заплановано планової сесії, ні? Але ж ви як більшість депутатів, ви можете ініціювати? Ні. Так ми ж ініціюємо внесення в порядок денних питань. Уже яку? На червень місяць в плані роботи ради немає чергових сесій. Їм не потрібна сесія, а особливо чергова, тому що такі питання, як зняття секретаря і так далі, можуть вноситися тільки на чергових сесіях. А вони хочуть дожити до кінця каденції в такому виді, як є. От і все відповідь на дане запитання. Їм заробітні плати на вічних працівників абсолютно не цікавлять. Я ще раз ж хочу сказати, що ця людина, яка бере кредит там, в розмірі 5-6 мільйонів гривень в казначействі, розказує про 7, він навіть цифр не знає. І ми питаємо, де кошти? Хай пояснить начальник фінуправління, як ви вважаєте, це справедлива вимога депутата міської ради до начальника фінуправління? Справедлива, правильно? Її закривають рот і всі тікають. Чому? Тому що ці 5-6 мільйонів пішли на зарплати виконавчому комітету і так далі. А медицина ж де тоді була? Цепко вносить зміни в декларацію, який показує 780 тисяч, які він отримав доходу. Якщо ви пам'ятаєте на сесії, коли він приступив до обов'язки, у нього ніхто не насілував, він сказав всі слова, що я не буду ці кошти отримувати. Я не буду подавати. Пішов тихенько, отримав кошти в суді, причому в рішенні суду написано про те, що міська рада не заперечувала проти і порушила апеляційні сроки. Як це? Є юрист міської ради, який повинен відстоювати інтереси міської ради і міського бюджету. Він не заперечуючи про те, що міський голова не подавши апеляційну скаргу на дану зарплату. Зрозуміло. А ще таке питання щодо принципу формування Смілянського бюджету. Получається, є бюджет і його так розтягують депутати на округи. Що значить розтягують в вашому плані? Розподіляють. Дивіться, я вам просто хочу пояснити ще вам. Я вже всім пояснюю і вам пояснюю. Я депутат, вибраний від округу, який переслідувати, розкажіть. Всіх жителів міста. Правильно. Ми забезпечили всі сфери заробітною платньою, соціальними допомогами і так далі. Бюджет розвитку, я говорю про 24 мільйони з 400. Так? Ті, які ми нашкребли на розвиток міста. Є кількість депутатів, які хочуть на своїх округах щось бачити. Логічно? Ну це ж нормально, коли депутат від округу вимагає фінансування свого округу. Цей же округ не знаходиться в Кам'янці, в Києві, в Чернігові, правильно? Він знаходиться в моєму случаї в Яблунівці. А живу я в центрі. На окрузі Тетяни Анатоліївни. Карло. Я ж не тяну собі під будинок щось, правильно? Я взяв той округ, де не живуть ні мої батьки, ні сім'я, ні діти, ні ніхто. І я там не живу. Я просто там колись навчався. І це саме віддалений район міста. Я намагаюся там щось зробити, тому що я ходив на вибори і щось обіцяв виборцям. Логічно, да? Це називається по-вашому розтягнути. Ну от, я ж вам пояснюю ваше слово розтягнули. Ми розподілили по там, де по округам. Я ж не говорю, що я хочу так робити кришу в школі. Правильно? Я приходжу до директора і питаю, які у вас є проблеми. Вона мені каже, є криша і є
ганок. Да? Нелогічно робити ганок, коли тече криша, согласні? Ну, ми рішаємо, що робимо кришу. Я йду на бюджетну комісію і відстоюю кришу на школі. Це нормально? Нормально. Нормально. А що робити тим округам, де немає депутатів? Хто за них попікує? І опять є відповідь на ваш вопрос. Я йшов першим номером списку. У мене теж не було округу. Коли міський голова свого часу сказав про те, що давайте ті Головченко свідок є, да? То який сказав, що ті округа, які не мають депутатів, будь ласка, перші номери списків, візьміть собі округи і опікуйтесь ними. От я з тих депутатів, який пішов, взяв округ і ним опікуюсь. Роман Миколаївич, Юрій Яковлевич, він так само не має округа. Він опікується округом в центрі, там, де наш ЗАГС знаходиться. Вулиця Чорновола, де такі ями, всі ходять. Це половина мого зросту. Да. І всі розказують про те, що це вулиця Юрія Яковича. Бачите, як добре, що у кого є вулиця. Да. Не надо. Оце вам, оце вам така ситуація в мене в Яблунівці. Славнозвісна дорога Кремелюка, яка проходить майже на межі з Великою Яблунівкою. Шановна громада, шановні депутати, давайте що? Продовжимо наш... Зразок бюлетня для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка В.А. 2020 рік. Підтримую, одна колонка перша, підтримую дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка. Друга колонка, не підтримую дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка. Зразок. Побачимо. Побачимо. Для преси. Шановні присутні, ось скринька для голосування. Вона закручена, запечатана, запломбована, будемо казати. Стоять підписи від членів лічильної комісії. Скринька готова для того, щоб сюди складати бюлетні. Порушень тут немає. Бюлетні, перераховують бюлетні за бюлетень для таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Володимир Іванович. Де протокол? І протокол видачі. Чи я вже пару зброї не бачу? Я щось сім. Результати всім. Дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Віктора Федоренка. 20-го року. Віктор Антонович. Віктор Антонович. Віктор Антонович. Віктор Антонович. Віктор Антонович. Віктор Антонович. Шановні депутати, Абажей, відсутній. Баталін, відсутній. Бердецький, відсутній.
Глущенко Володимир. Відсутній. Відсутній. Голуб Анатолій. Голубніченко Світлана Анатоліївна. Давиденко Василь Іванович. Де не земля Ольга Іванівна? Ну, так уже буде. Ну, я просто хочу автомат. Зарицький Константин Ростиславович. Це весело. Борівська Валентина Петрівна відсутня. Карло Петяна Анатолійовна. Різинський Юрій. Трифон Антон Іванович. Немає такого. Миколай Вікторович. Нікітенко Ольга Петрівна. Thank you.
Тарнавський Юрій Михайлович, відсутній. Ткаченко Ольга Петрівна. Бошко прямо що у нас немає? Руса Валерія. Відсутня. Бошко прямо мить. Бошко прямо мить. Федоренко Віктор Антонович. Відсутній. Відсутній. Федун Віталій Вікторович. Відсутній. Хоменко Роман Миколаївич. Візьмете вам руки. Це Подоль Сергій Васильович. Суть. Ткаченко. Оце що? Я колись так сміла, ну залежить. Десь когось робить. Хто так робить? Оце мій. Причин було. Значить там. Рахуй. Юрій, ви правильно рахуєте? Ну там якісь чулися. Ігор це перерахує. Зараз я даю на перерахунок. Я зараз. Зараз я кидаю, даю на перерахунок. Перераховуємо невикористані бюлетні. Дякую. Раз, бабушка, прямо мені. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. 14, 15, 16 бюлетеней не використаних. 16 бюлетеней не використаних, гасимо. Гасимо. Думаю, там что-то серьезно. Так, шановні, увага. Скринька. Печаті не порушені. Скриваємо. Зайдемо сюди. Пуста. Давай. Підтримую. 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 Підтримую.
Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Підтримую. Перерахуйте, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бурні аплодисменти, овація. Протокол, заповняємо протокол. Який номер? Номер два. Протокол? Номер? Номер два. Три. Протокол номер три. Я депутатів внесених до списку для таємного голосування. За списком депутатів 36. 36 депутатів. Кількість депутатів, які одержали бюлетені для таємного голосування за підписами в списку депутатів. 20. 20. Число депутатів, які взяли участь у голосуванні, встановлюється шляхом підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скринці. 20. 20. 20. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними. 0. Кількість голосів, поданих за дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. 20. Кількість голосів депутатів, які не підтримали пропозицію дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка. 0. Кількість бюлетенів, які не видані. 16. Погашені. Опять его списку?
Це хіба як головуючий просто, ми ж в операцію ніколи не голосуємо. Ні, якщо це вживається з депутатом, то надо. Ну, тільки усно це. Це до того можна не так. Ні. О 15.00 ми ж прийшли всі, ну вони ж стали ушли, ми ж залишилися, бо ж не уходили. Федоренко може поновитись через суд? Через суд може поновитися будь-хто, коли в нас така судова система. Ви ще по району бачили ці ситуації, в Смілянському районі. За нашої пропозиції залишилось там орієнтовно 6 місяців, так? До кінця каденції, хай ця Смілянська міська рада побуде без секретаря і зекономить якісь кошти, да? Тому що це зарплата близько 30 тисяч гривень в місяць, помножте на 6. Тобто ви не будете обирати ось собі очільника вже? Ну, якщо міський голова внесе, тут же проблема. Міський голова тупо тікає, ви ж це бачили. Буде якщо буде звернення депутатів і внесемо, то внесемо. А якщо не буде звернення, то будемо без секретаря. Вибирати будемо головою чи секретаря буде вибирати. Може, Федоренко виберемо завтра. Міський голова може внесе Федоренко. Так, будемо голосувати. Це виключне право міського голови вносити секретаря міської ради, а голосувати виключне право ради. Так голосувати. Так, тільки проголосувати треба. Ніхто ж не проти. Це не СМІ. Ні, ну. Це право міського голови, ніхто ж на мене не претендує. Вносить кого заводу. Бачите, тут СМІ назначається без секретаря. Ти чомусь не тебе записують, чому зняли звідти кошти, а потім ти так. Я ж просто тупанув, мені тільки сказали, але не сказали, розумієте? Хоча він мене знає, я не побачив, а так ми ж не знаємо. Є пропозиція щодо голосування кола номер 3 лічильної комісії щодо встановлення результатів денного питання. Я тільки читав, що можу повторити. Протокол лічильної комісії міської ради призвати голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренко 2.06.2020 року. В результаті підрахунку голосів лічильна комісія міської ради встановила число депутатів, внесених до списку для таємного голосування за списком депутатів 36. Число депутатів, які одержали бюлетені для таємного голосування за підписами у списку депутатів 20. Число депутатів, які взяли участь у голосуванні, встановлюється шляхом підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скринці 20. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними 0. Кількість голосів, поданих за достроково припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка 20. Кількість голосів депутатів, які не підтримали пропозицію дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка 0. Кількість бюлетенів, які не видані 16. З результатами підрахунку встановлено, що за дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської
міської ради Федоренка проголосували більшість від загального складу ради. Результати голосування оформити у рішенні міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка. Голова лічильної комісії Ткаченка, заступник голови лічильної комісії Кривдинський, секретар лічильної комісії Салов. Прошу затвердити протокол номер 3 поіменним голосуванням. А бажає Петро Іванович. Відсутній. Баталін. Відсутній. Бердецький. Відсутній. Глущенко. Відсутній. Голуб. Відсутній. Голубніченко. Давиденко. Відсутній. Затверджую. Дереземля. Так. Заріцький. Так. Зборівська. Відсутній. Карло. За. Кривдзинський. За. Кривко. Відсутній. Лихолай. За. Нікіченко. За. Перемей. За. Пляченко. За. Портянко. За. Приймак. Відсутній. Прус. Відсутній. Салов. За. Синьогуб. За. Скороход. Відсутні. Павленко. За. Собко. Відсутні. Старенький. Старенький. Стариков. За. Стригун. За. Карнавський. Відсутні. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Відсутній. Федун. Відсутній. Фоменко. За. Западой. Відсутній. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. Скільки це за що? Это же самый документ проводимый. Ну, такой, вот такой выборочек. Мы не сами читаем. Ну да. Решение принято, да? Треба затвердити протокол лічильної комісії про результати голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба від 2.06.2020 року. В результаті підрахунку голосів. Ви попередні просто не сказали, скільки проголосували ви. Да, попередні. В результаті підрахунку голосів лічильна комісія міської ради встановила число депутатів, внесених до списку таємного голосування 36, число депутатів, які одержали бюлетень для таємного голосування за підписом списку депутатів 20. Число депутатів, які взяли участь у голосуванні, встановлюється шляхом підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скринці 20. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними 0. Кількість голосів, поданих за дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба Константина Івановича 20. Кількість голосів депутатів, які не підтримали пропозицію дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба 0. Кількість бюлетнів, які не видані 16. За результатами підрахунку встановлено, що за дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба проголосували більшість від загального складу ради. Результати голосування оформити у рішенні міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Синьогуба Константина Івановича. Прошу проголосувати. А бажає відсутній. Баталін відсутній. Бердецький відсутній. Глущенко відсутній.
Голуб відсутній. Голубниченко. За. Давиденко відсутній. Дерзимля. За. Зарицький. За. Борівська. Відсутній. Карлов. За. Кридзинський. За. Кривко. Лихолай. За. Нікіченко. За. Перемей. За. Ляченко. За. Портянка. За. Примак відсутній. Прус відсутній. Салов. За. Синягуб. За. Скороход відсутній. Павленко. За. Сопко. Старенький. За. Стариков. За. Стригун. Стригун. За. Тарнавський. Ткаченко Ольга Петрівна. За. Трусов. За. Федоренко. Федун відсутній. Хоменко. За. Цападоль. Ткаченко Ігор Миколаївич. За. Частини 1 статті 26, частини 5 статті 50, частини 1 статті 59 Закону України від 21.05.97 номер 2670/98-ВР про місцеве самоврядування в Україні на підставі систематичного порушення регламенту роботи Фінансової ради, законів України, перешкоджання дійсненню депутатських повноважень, належне виконання наданих йому повноважень, враховуючи протоколи чинної комісії, номер 3 міста рада вирішила. Перше. Достроково припинити повноваження секретаря Смілянської міської ради Федоренко Віктора Антоновича. Друге. Контроль за виконанням рішення покладається на постійну комісію міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку, боротьби з організованою корупцією. Шановні депутати, є пропозиція оголосити перерву на невизначений термін. Я хочу ще перед цим подякувати всім. І кажу зразу, відмовляюся від цієї заробітної плати, яку начебто по законодавству повинна виплатити за цей період, що мене незаконно звільнили. Ці гроші я брати не буду. Вам напишете якусь заяву, мабуть? Обов'язково, тільки заяву напишу. Да, щоб не було так, як з міським головою. Ні. Все. Перерва. А що далі? От що ви з цим рішенням будете робити, що ви сьогодні прийняли? Ми передамо ці всі матеріали в організаційний відділ ради. Є такий орган, який проводиться. Ми все зробили замість них. Ми передамо в організаційний відділ ради. Будемо надалі вирішувати питання, які будуть стояти в порядку денного.